Жителька села Ільці Світлана Рогатинюк прийшла на перекриття дороги. Жінка розповідає, що дороги тут в дуже поганому стані, а міст, каже, у будь-який момент може впасти. Міст, про який говоримо зараз на Буківці, між селом Ільці і Красник, у катастрофічному стані, хоч тендер і виграний. Люди між собою говорять, але ми лише чули таку вістку, що тендер виграв той, хто не має техніки. Перекривати дорогу почали о 9 ранку. Сюди прийшли люди із найближчих сіл, говорить учасник та ініціатор перекриття Андрій Буєчко. За його словами, люди вимагають чітких дій від влади, та якщо їх не почують, вони продовжать блокувати дорогу. Рішення про блокування дороги приймалося людьми, які живуть від цього місця до Шебену. Це 30 кілометрів дороги, там 6 високогірних сіл. У них зараз є загроза зсуву ґрунту в трьох місцях. Якщо одна гора перекриє Черемош, то село Красник піде під воду. Тому люди зібрались по 50 чоловік з села і вирішили перекрити цю дорогу. Сьогодні наше завдання – негайно почати ремонт двох мостів, негайно провести тендер на ремонт дороги Р-24 від Верховини до Ворохти. Гроші закладені в державний бюджет. До цього часу не проведено тендер. Гроші закладені на ремонт мостів лише, знаєте, такий поверхневий ремонт, а там мости падають. Це два головних завдання. Третє – дуже негайно звернути увагу і почати ремонт дороги до села Шебеного. Частина дороги у селі Красник обвалилася ще у 2008 році. Сув опорної стіни стався ще й цього року, розповідає голова Бистрецької сільської ради Микола Хімчак. До цього часу, каже, у селі самостійно підтримували цю дорогу. Дорога обвалюється, ви самі бачите, що підпорна скінка посунула її. Вона протрималася більше 30 років. У 96-му році зробили її, сваї забили. Ну, в даний час, 2008 рік, знаєте, що який був поганий, то скрізь дороги порвали. І рухнуло, то і вже поплела ціла гора ця. А на даний час трохи так екскаватори підремонтують, підсиплють, дощ піде, зараз вже проїзду немає. За словами голови Верховинської районної державної адміністрації Олега Лютого, вже в четвер почнуть працювати над ремонтом мостів, а їх будівництво планують завершити протягом місяця. Разом з тим було обговорено з людьми питання реалізації коштів дорожнього фонду обласного бюджету, який буде спрямований як на напрямки Білого Черемошу, так і на дорогу Ільці-Буркут, власне, на яку буде виділено 3 700 000 гривень, за рахунок яких буде облаштовано на певних ділянках щебеневе покриття, а також облаштоване асфальтове покриття сув на тій самій дорозі Ільці-Буркут в районі села Красник. На сьогоднішній день є розуміння, що якимись дріб'язковими заходами його ліквідувати не вдасться, тому також було запевнено людей, і я сподіваюся, що за тиждень буде укладений договір з проєктним інститутом. Це може бути або Львівська політехніка, або Львівський геотехнічний інститут, який, власне, розробить план заходів і проєкт ліквідації цього СУ. Нагадаю, на дорозі у цьому селі 6 травня вантажівка із 23 білоруськими туристами злетіла у прірву. Троє людей загинуло, решта разом із водієм опинилися у лікарні з травмами різного ступеня важкості. Туристи приїхали у Карпати для сплавляння гірською річкою Чорний Черемош. Ольга Клим, Андрій Шустакевич, ЮА «Карпати».